сьогодні, власне, ще одна новиночка в нашій лабораторії. Отаке приємне зелене світло – це поляризаційне світло, яке дозволяє нам спостерігати в яйцеклітині веретено поділу. Це, власне, така незамінна штука, яка несе генетичну інформацію яйцеклітини і безпосередньо впливає на те, чи здорова буде сама яйцеклітина і чи в майбутньому сформується з неї здоровий чи нездоровий ембріончик. Можливість візуалізувати веретено поділу в яйцеклітині дає нам дуже цінну інформацію. Чому? Тому що в процесі проведення запліднення ембріолог може ненароком зачепити веретено поділу, тому що власне очима під стандартною мікроскопією ми його не бачимо. Завдяки поляризаційній мікроскопії, яку ми наразі встановили в нашій лабораторії, ми можемо побачити веретено поділу і відтак провести запліднення таким чином, щоб його не ушкодити. Крім того, наявність гарно візуалізованого, добре структурованого веретена поділу означає, що якість ооцита висока. Це значить, що це веретено гарно сформоване, ну і відповідно ми маємо високі шанси на те, що в майбутньому хромосоми цього ооцита розійдуться правильно так, як вони це мають зробити. Відповідно, і донорські яйцеклітини, в яких гарно візуалізується веретено поділу, власне, будуть гарно заморожуватися, гарно розморожуватися і в майбутньому формувати хороші ембріони. А це надзвичайно важливо, коли мова йде у нас про банк донорських оцитів. Тож, приємне зелене світло – це ще і можливість бачити те, чого в середньому більшість ембріологів в лабораторіях не бачить. І покладатися не тільки на своє внутрішнє відчуття, але і на науку, коли ми робимо запліднення. Дякую.